Суперником хмельницької команди у домашньому фіналі чемпіонату України стали дівчата волейбольного клубу «Полтавчанка». З перших хвилин матчу перевага була на боці «Новатора». У другій партії гості змагань взяли реванш. Два останніх сети принесли перемогу хмельницьким волейболісткам з рахунком 3-1. Зв'язкова команда «Новатора» Тетяна Хилюк тримає м'яч у руках відтоді, як почала ходити. Тільки почалось ходити, і зразу мені м'ячик дали в руки. А професійно з 2002 року. Золото вищої ліги з волейболу хмельницька команда виграла вперше і отримала путівку в Суперлігу. На думку головного тренера команди Олексія Колісецького, це новий етап розвитку «Новатора». Ми, як мені сказали, виходимо зразу, будемо грати з чемпіоном України. Будемо грати з чемпіоном України, багаторазовим чемпіоном. Чекаємо цієї гри з великим нетерпінням. Ми будемо боротися, що я можу сказати. Звичайно, рівень хіміка набагато вищий, але я вважаю, що кожна команда може виграти. М'яч круглий і немає такого, що 100% якась команда переможець. Команда «Полтавчанка», котру у фіналі здолали хмельницькі спортсменки, піднялась у турнірній таблиці вищої ліги, каже її тренер Анатолій Воліченко. На цей сезон команді була поставлена задача – бути призером. На Суперлігу ми навіть і не планували нічого. На Суперлігу ми навіть не планували нічого. Завдання команда виконала, посіла третє місце. На наступний рік ставитимуться інші завдання, інша мета. Головний суддя змагань Юрій Торкін каже, чемпіонат України і фінал у Хмельницькому, зокрема, відбувся на високому рівні. Шикарні, красиві ігри для болівщика, для вболівальника, для глядача. Гарна гра, гарна команда. Всі команди дуже рівні і рівень досить високий. Гідний був фінал і гідне місце посіла команда «Новатор». Все ж таки в нелегкій боротьбі не просто виборювати золоті медалі. Дебютант Суперліги хмельницька жіноча команда «Новатор» зіграє свій перший матч в елітному дивізіоні з командою «Хімік» у наступному сезоні. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.